Російська орда регулярно і свідомо тероризує цивільних. Ледь не щоночі місто Нікополь на Дніпропетровщині потерпає від постійних обстрілів. Рашисти нещадно гатять градами. Щоночі по мирних жителях та їхніх оселях прилітає до півсотні реактивних боєприпасів. Вдаряють окупанти і фосфорними снарядами. У Нікополі уламки рашистського металобрухту зруйнували більш ніж 300 приватних будинків, а також транспорт, господарчі споруди. Без даху над головою сотні людей. Про постійний терор нікопольчан у наступному сюжеті. Нескінченні розриви снарядів та зарево від фосфорних боєприпасів. Так щоночі у місті Нікополі. Відкривається двір, дивиться, має бути темно, а там світло. Голову піднімаєш. І спускаються дуже багато зірочок таких. Зірочки, про які кажуть місцеві, це розриви фосфорних боєприпасів. Днями такі рашистські подарунки окупанти випустили на один з приватних секторів міста. Люди саме спали. От тут я спав, услышав прильоти, от дом, от слышав там бах-бах, і от слышу, що приближається, я тікати куди-то подальше, там на полу я лег і... Слышал хлопок такой мощный, что тут можно и сознание потерять от такого. Михайло показує свій будинок, точніше те, що від нього лишилось. Російський снаряд зніс частково дах, вибуховою хвилею вибило вікна. Чоловік тепер живе просто неба. Вот вікно розбите, вот два абсолютно без стекла. Потолок обвалився, загорілась одразу криша. Повністю без житла залишилась пані Олена з дітьми. У їхній будинок пряме влучання реактивного снаряду. Це зал, все зал. Вот камінна наша частина для відпочинку. Це була дитина. Якщо б, не дай Бог, тут діти були, дітей тут, слава Богу, не було. Життя Олени та її дітей врятував підвал. Туди родина спустилась на ніч. Тепер сплять в обнімку з консервацією. Ми ходимо кожну ніч, ми там живемо. Це наш домик. Навіть інтернет привели собі. Ну, а чим-то займатися? Нарди, інтернет, шашки, шахмати, чай з печеньем вечором. Ну, то як, от діти тут, і родителі здесь, і здесь пока. Там, ну, як, кому треба убежище, ті і спали здесь. На подвір'ї цього розтрощеного будинку кипить робота. Сусіди та небайдужі допомагають розбирати завали та рятують те, що вціліло. Це фосфор. Це він горів, поки він, його ж не можна не погасити нічого. Воно як би притушили його і все, а воно вже, поки воно сам фосфор не вигорить повністю, його ж потушити невозможно. Говорять же, що коли, не дай Бог, попаде на тіло, він же вижигає до кості. Нещодавно завершила ремонт свого будинку пані Лариса. Жінка проводить по тому, що лишилося від оселі. Тут стояла стінка, мойка. Так, от її нету тут. Згадувати більше ту страшну ніч жінка на камеру відмовляється. Каже, серце крається. Натомість показує врожай уламків російських снарядів, що позбирала на своєму подвір'ї. І от воно, бачите, і от вони. Спасибо. Русскому мені, так? За останні кілька тижнів рашистська орда вже зруйнувала в Нікополі понад 300 будинків. Тут жодних військових об'єктів, лише мирні люди, говорить голова Нікопольської районної військової адміністрації. Це реально терор мирного населення, це не враження там об'єктів саме військової інфраструктури. Від безсилля, від того, що вони не можуть зайти на цю землю, взяти її, скажімо, приєднати до своїх там нових якихось республік, які вони фантазують собі. Вони вдаються до тактики випаленої землі, фактично знищуючи мирне місто. Через постійні обстріли вже майже половина нікопольчан виїхала з міста. Решта покидати рідні, хоча й зруйновані будинки, не хоче. І поволі, цеглина за цеглиною, відбудовують те, що зруйнували окупанти. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».